А з чим ви пов'язуєте ось доволі нову тактику росіян? Ну, це те, що почалося з травня. Вони тепер пускають ракети шахеди не по всій території України, а якось локалізуються, обирають якесь місто. От минулої доби били по Хмельниччині. До цього там спрямовували все на Київ. Справа в тому, що окрім терору, окрім того, що вони роблять постійно, тобто це ж теж терор, напруга, і їм важливо розуміти, їм важить, щоб кудись влучити. Насправді, влучило військовий об'єкт, щось там пошкодило, чи в транспортний, логістичний, інфраструктурний, добре. Влучило, не влучило, влучило кудись житловий будинок і все одно загинули українці, їм теж це добре. Тобто їм за будь-яких умов, аби долетіло і кудись влучило. Отак вони до цього ставляться. Що стосується вибору цілей, що я можу спостерігати останнім часом? Це перше. Ну, те, що намагаються вишукувати об'єкти, де, на думку ворога, може бути якась зброя, можуть бути якісь елементи, що нам постачаються Заходом, і що може бути використане для нашого контрнаступу, вони вишукують. Наприклад, вони вочевидь вишукували носії для Storm Shadow, літаки, тому що відбулося протягом кількох тижнів, от якраз ви згадували Хмельниччина, вони там намагались пошкодити аеродром, потім це було на Кіровоградщині, а потім це було і на Полтавщині. Тобто це одна історія, що видно, їх дуже сильно непокоїть і їм допікає Storm Shadow, що вони вишукують їх і літаки, які відповідно їх запускають. А вочевидь, ми бачимо, що раз удари продовжуються по аеродромах, вони не припиняються. Це значить, що успіху вони не мають насправді. Ну, в тому, щоб знищити те, що вони хотіли, інакше би вони, ну, мабуть, би змінили ці точки. Друге, це те, що намагаються знову ж таки перешкоджати логістиці. А третє, це їхній вічний пункт удари по центру прийняття рішень. Ну, воно вічно жива тема. Тому удари по Києву, які переслідують дві мети. Ну, три. Окрім терору, це дві мети. Це удари по і намагання вразити певні об'єкти, так звані центри прийняття рішень. От, наприклад, видання The Economist написало з посиланням на джерела в українській розвідці про те, що щонайменше двічі, і в останнє, в травні, Росія намагалася атакувати українську розвідку, будівлі, так, чи інші об'єкти, які вони намагаються. Плюс вони, для них було важливо знищити Петріот. Ну, це, розумієте, чому? Це не просто тому, щоб Київ позбавити засобів ППО. Це для них іміджева історія, щоб всьому світові сказати, зокрема Індії, бо Індія зараз купує С-400, а от прем'єр-міністр Індії поїхав в США, а США кажуть, купуйте Петріоти. Розумієте прекрасно, так? А чому? А тому що Петріоти борються. От бачите, наші вам там С-400. А мова про десятки мільярдів доларів. Це величезні контракти. І тому для них було дуже важливо не втратити ринки, ще які вони мають. А як вони можуть їх не втратити, якщо вони за комусь, вибачте, захочуть тюхати кінжал? А скажуть, ну, слухайте, кому, в принципі, ваш кінжал потрібен, якщо ми зараз купимо Петріоти, то що, для чого вони, ми їх не можемо застосувати. Тому ось так, я думаю, і пов'язана активність, зміна тактики. Ну і плюс вони ж теж, розумієте, намагаються вивчати дещо, як у нас вибудована система захисту, як ми протидіємо. Вони ж теж, не, скажімо так, не можна недооцінювати і сказати, що зовсім не намагаються покращити. Але як би вони не намагалися, є математика. І математика, якщо подивитися звіти, які дає Генштаб або повітряні сили по кількістю збитих цілей, вона завжди на нашому боці. Так, є влучання подекуди, так, на жаль, 100% збиття забезпечити просто важко іноді, але вони за межі там, я проаналізував за 6 місяців. За 6 місяців попередніх в розрізі Росія мала успіхи максимальні, які були ще з початку ось цього терору проти енергетичних об'єктів, це 25%. Влучань. При атаках, коли вони застосовували там 70, 80 ракет, 90, ну, величезну кількість. І ми ще не мали тоді на чергуванні Петріотів. І ми ще не мали додаткових Айрісів і Насамсів. А зараз ми це вже маємо, і вони за цей коефіцієнт вийти не можуть, як би вони не змінювали тактику.